Вітаю всіх, друзі! З вами компанія Агро країни Дніпро, запчастини ЮМЗ МТЗ. Приїхала до складу дуже цікава річ. Це крила передні до трактора ЮМЗ, ліве і праве. А цікаво вони тим, що це не сучасне виробництво, а саме заводські крила, котрі пролежали на складі більше 20 років, але лежали в сухому приміщенні, тому дуже-дуже гарно збереглися. Ми викупили комплектів 20, і зараз я вам їх покажу, зовнішній вигляд, покажу їхні особливості і також у кінці скажу актуальну ціну. Так що до вас прохання, підтримайте, будь ласка, наш YouTube-канал підпискою. І це стосується не тільки власників ЮМЗ, а й також власників МТЗ. Тому що наступний в нас відео про блок D240 китайського виробництва. Ми його повністю обдивимося, я скажу актуальну ціну, а ціна цікава. Сама дешева зараз на ринку України. У нас є дві штучки. Ну і давайте про крила. Вони пофарбовані у червоний колір. Сучасне виробництво в основному ґрунтують їх, а кронштейн пофарбований в чорний колір. Зараз також ще заміряємо їх по товщині, тому що клієнти дуже часто це питають. І давайте поближче вам покажу крила. Ось дивіться, які тут використовуються болти, шайбочки. Видно, що це заводське, ще з тих часів. Бачите, є трошки ржавчинки, але вони незначні. І все ж таки потрібно дати фору, що ці крила пролежали 20 років. Ось подивіться, бачите, ржавчинка є. Трошки вони десь може бути поцарапані. Але це незначні дефекти. Тепер давайте вам покажу з обратної сторони. Нічого, бачите, я не витирав. Як до нас приїхали, так вам і показую. В пилюці всі. І з особливості я також помітив, що на кожному кронштейні, на кожному отворі є ось така стопорна пластинка. Ось така. На сучасному виробництві я такого не бачив. І ось тут дивіться. Всі пішли і всі з цими пластинками. Також є підніжка посилена. І давайте тепер помірюємо їх товщину. Я думаю, багатьом буде цікаво. Почнемо з кронштейну. Ось дивіться, обнуляю я його. І давайте міряти. Як би так зробити, щоб ви одразу бачили. Десять міліметрів, тобто товщина кронштейна 1 сантиметр. І давайте візьмемо ще, поміряємо крило. Ось тут, щоб було зручно і видно вам. 2,3, 2,2, ну, в общем, товщина крила 2 мм, 2,2, 2,3. Точно я вам не скажу, тому що в різних містах по-різному показую. Ось тут 1,9, ну, в общем, давайте вважати, що 2 мм товщина крила і 10 мм товщина кронштейну. По ціні таке крило в нас зараз коштує 1490 гривень штучка. Є 20 комплектів, тобто це 40 крил. 20 лівих і 20 правих. І також, кому не подобається, можливо таке бути, що трошки є десь ржавчинка, є в нас сучасне виробництво, абсолютно нові, без ржавчини, без нічого, абсолютно. Вони також по ціні в районі коштують 1500 гривень. Так що, друзі, кого зацікавило, хто шукає, встигніть замовити, тому що кількість обмежена. Продамо їх і більше взагалі заводських крил на ЮМЗ не буде. І також ще хочу підкреслити те, що коли я їх потримав у руках, пощупав, вони мені дуже сподобалися. Відчувається, що крила заводські, надійні. І я б вам радив ці крила розглянути до покупки. Також до вас прохання, як завжди, в нас в описі під кожним відео є ссилочки на наші соцмережі. Це Instagram, Viber спільнота і TikTok. Хто там гуляє, будь ласка, підписуйтесь, також заходьте і дивіться наші відео. Всім дякую за перегляд, гарного вам дня, пока, і якщо за запчастинками, це в Агрокраїну.